Доброго дня, підписчики та гості каналу. Сьогодні в нас 24.05.2021 року. Знаходимося на кукурудзі. Кукурудза ДКС 3969. Хочу вам, друзі, показати роботу препарата Міладар Дуо. Бризкали ми 15 числа, 15.05. Виходить, пройшло 9 днів. Перші днів 6 взагалі не було ніяких змін. Я навіть почав нервничати. Працювали максимальною дозою 1,5 літри, але мішали на 10 гектарів, а виходило десь на 13. Так, і так, ще який момент. Працювали, що було 3 листочки, включаючи і так називаємий сім'ядоловий. Хто його считає, значить було 2 листочки. По кукурудзі я сказав би, що кукурудза взагалі ніяк не відреагувала на цей, на гербіцид. Ну, а соняшник, друзі, в'яне. Жовтіє. Точка росту жовтіє. Ну, книжка пише, що результат гарно видно на 14-й день. Ну, вже ось завтра буде 10-й, то результат видно. Також осоти, дивіться, що з ними поробилось. Це ось на краю поля. Можливо, відійдуть, я не спорю. Можливо. Оце поле бризкалось на слідуючий день. Спориш. Листочки побіліли. Там, до речі, гримить і сунеться до нас. Ну, опять же, ось амброзія, точка росту жовтіє. Я впевнений, що вона пропаде. Ще, друзі, швидкість дії препарату залежить від погодних умов. Як консультував мене, так сказати, наш колега, є такий канал Агрован, що від температури навколишнього середовища залежать всі процеси, які відбуваються в рослині. Ми внесли препарат, пройшло 2 години без дощу, вносили вечором, ну все як рекомендує виробник гербіциду. І через 2 години, в принципі, ріст шкідливих бур'янів припиняється. Ну, будемо наблюдати. По мишію, а також жовтій, он, бачите. Такої миттєвої дії, як, допустимо, від Декамби чи 2,4-D, такого не буде. Просто потрібно терпіння і все. На всіх полях внесли ми вказ. Оце, друзі, можливо, двойна норма гербіциду. Це зворота. Бачите? Трошки поміняв колір листя. А в принципі всі, так сказати, кукурузка бодрячком. Тільки побризкав, буквально на четвертий, на п'ятий день вже видно було, що кукурудза, так сказати, почала краще рости. Ну, конкуренції, я думаю, що просто в неї не стало. Заводу і
важливі елементи для її росту. Квас внесли, встигли до дощі, до дощу, до цього, що вчора в нас був. Сьогодні теж непогано, так з утра промочило, встигли скрізь нести. Я думаю, що результат буде. Як я і казав, вносили з різними нормами. 100, 120, 150. Буду показувати в процесі. Такі справи. Оце хто у нас такий. Тож дивіться. Чудовий препарат, друзі. Чудовий. По крайній мірі, поки що. Далі буде видно. Так, все, всім пока. Хочу поїхати ще глянути на Беллу, що там з Беллою. І на тор. Чи відійшов він від аналогу Примекстра, чи ні. Всім пока.